Відвертої корупції не було, хіба що польська хитрість. Так поляки кажуть про підготовку своєї країни до футбольного чемпіонату. За рік після Євро тут мають чудову інфраструктуру і неповернені кредити. Яке воно життя після спортивного свята? Ольга Семак. Молодята Оля і Марчин родом з польської провінції, але одружуватися приїхали до столиці. Кажуть, після футбольного Євро Варшаву не впізнати. Дуже багато всього набудували. Дороги, нові трамваї. Варшава стала такою помпезною, такі зручності довкола. Такого не побачити в Києві. Респектабельна публіка від літніх до молодих. Це варшавська трамвайна зупинка. Проїхатися в новенькому вагоні – одне задоволення. До Євро-12 Варшава не придбала жодного таксі. Натомість 120 нових трамваїв. Старі трамваї ми замінюємо новими. Дуже часто потяги виставляємо на аукціони. Багато пересічних людей залюбки купують цей антикварний брухт. І щось там із ним роблять. А решту списаних трамваїв, якщо не помиляюся, ми навіть продали якимось вашим українським містам. Десь вони там у вас їздять. До осені наступного року польська столиця матиме ще одну гілку метро. Міські дороги та траси після тривалої морозної зими як новенькі. На відміну від України, в Польщі асфальт не розтанув разом зі снігом, а лежить. Українські журналісти цікавляться у польських економістів. Невже з 32 мільярдів доларів на євро? Тутешні чиновники нічого не вкрали. Рішард Петру каже, гучних скандалів не було. Були цікаві епізоди. На трасі Варшава-Лоць до Єврочемпіонату з'явилися кілометри звукових відбійників. За рахунком, це 1/5 кошторису всієї траси. За екранами нема нічого. Степ та й степ. Кого і від чого ці конструкції захищають, так і лишилося загадкою. Комісія Сейму виміряла децибели і з'ясувалося, ніякого перевищення шуму там немає. Отже, була корупція чи ні? Очевидно, що екрани на цій дорозі виглядають підозріло. І, можливо, на цих відбійниках хтось відбив собі добрячі грошей. Але конкретно нікого не звинуватили. Відсутність в Польщі відвертої корупції – частково і їхня заслуга. Центральне антикорупційне бюро Польщі – структура втаємничена та самостійна від МВС. В службі, яка може перевірити будь-кого, байдуже, президента чи депутата Сейму, насмішили українських журналістів. Виявляється, в Польщі немає усталеного терміну, відповідного до українського поняття «відкат». Всі тендери до Євро-12 ми перевіряли дуже ретельно. Але не лише ми, багато організацій контролювали цей процес. Це була важлива подія для Польщі, тим більше, що більшість єврооб'єктів будували за кошти Євросоюзу. Для простих поляків запаморочення від футбольного тріумфу минає. За нові стадіони, аеропорти, дороги та трамваї треба віддавати борги. Комунальні послуги для мешканців футбольних міст вже потроху зростають. Усі інвестиційні програми на розвиток міста зараз мусимо скоротити, урізаємо де тільки можна. І в галузі освіти, і соціальної допомоги. Але це не означає цілковитого занедбання. Просто будемо заощаджувати. Затискання фінансового паска після Євро лякає не всіх. І якщо розсудлива Познань відмовилася від усіх спортивних свят, вже готується приймати Всесвітні ігри 2017 – змагання з неолімпійських видів спорту. Маємо добрих господарів в місті. Це почалося ще перед Євро. А чемпіонат став таким поштовхом до інвестицій. Ми готові приймати гостей ще і ще. А ще Польща вже втрутилася в боротьбу за право проведення зимових Олімпійських ігор 2022 року. Заявку подаватиме разом зі Словаччиною. Наша мета, щоб це були абсолютно інші ігри, ніж в російських Сочі. Після Євро ми збагнули, треба будувати добре, але дешево. Або навіть такі об'єкти, які можна розібрати після турніру. В Польщі є така шляхетна приказка – позич гроші, щоб гарно виглядати. От із цим ми тепер і боремося. Бо ж головне – це не враження, яке справила країна, приймаючи Євро, а матеріальні речі, які лишилися і які приносять користь країні. З Польщі Ольга Семак, Антоній Шеломицький, програма «Вікна», СТВ.